Ради вас вітати, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. В третій книзі царів, 12 розділ, 13 та 14 вірші написано. Ровоам відкинув пораду старішин, яку ті йому дали, а промовив до них за порадою слуг, говорячи: «Мій батько зробив ваше ярмо тяжким, а я додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я вас каратиму скорпіоном». Четвертим царем Ізраїлю став Ровоам, син Соломона, який на відміну від свого батька не приносив тисячу цілопалень на головному жертовнику в Гаваоні, не шукав обличчя Господнього і не просив у Бога мудрості, щоб керувати народом. Але все ж потрібно віддати йому належне. Він радився зі старцями про те, що сказати народу, який просив у нього послаблення в податках. І ось, що сказали літні люди: якщо в цей день будеш рабом цьому народові, служитимеш їм і скажеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами на всі дні. Молоді ж люди, з якими він виріс, дали йому іншу пораду, яку він і озвучив перед усім народом. Ось що скажеш цьому народові, який говорив тобі прохаючи: тяжким зробив твій батько наше ярмо, а ти тепер полегши нам. Так скажеш їм: мій мізинець товстіший за стегна мого батька, тож тепер мій батько наклав на вас тяжке ярмо, а я додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіоном. Після цих слів у народі Божому стався великий поділ. Ось чому не можна за жодних обставин принижувати своїх попередників, а тим більше батьків. Амінь.